Неділя, у школах тиша, учні відпочивають, але це не про природничо-математичний ліцей. Тут у вихідний день проводився всеукраїнський фізичний конкурс «Левеня». Школярі, яким цей предмет цікавий, неодмінно беруть участь у цьому конкурсі. Дуже цікаво, тому що це новий предмет, нове поглиблення, нові знання. Цього року я приймаю перший раз участь у «Левеняці», але вже мені розказували, що це дуже хороший конкурс, і мені здається, що хочеться досягти якихось нових висот, щоб з гордістю перейти в ліцейний клас. Надіюсь, що потраплю в ліцейний клас фізико-математичний, і мені здається, що мені пригодяться знання з фізики. Подобається дуже фізика, поглиблено вивчаю, і в конкурсі беру вже участь не вперше, вже в третій раз. Набираю високу кількість балів, оскільки готуюсь. Конкурс цікавий, оскільки можна перевірити свої знання, наскільки ти вдосконалив себе, які результати підвів до цього конкурсу. Конкурс «Левеня» на базі природничо-математичного ліцею проводиться вже третій рік поспіль. Це не випадково, адже саме в цьому закладі предмет фізику вивчають поглиблено. Цьогоріч у конкурсі взяло участь 137 дітей нашого краю. В ліцеї показували свої знання 57. Загалом це ліцеїсти, учні 4 та 5 шкіл. Звичайно, це зацікавлює дітей до цього предмету. Для дітей позитив, тому що вони розвиваються інтелектуально, по-перше, і можна сказати, тоді їм легше спілкуватися на олімпіадах різного рівня. Якщо взяти так в нашому ліцеї, то кожного року в нас були переможці олімпіад, як обласного рівня, так і міського. Умова конкурсу «Левеня» – виконати тестові завдання. Це, кажуть педагоги, перший крок або навіть своєрідна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Окрім того, кожна дитина отримає сертифікат, а прізвища тих, хто досягне високого результату, будуть надруковані у книзі з одноіменною назвою «Левеня».